Ну, а ми переходимо до нашої наступної теми. Хочу казати, що у червні парковка і проїзд транспорту в центрі Одеси будуть заборонені. Тепер офіційно велика частина нашого міста стає пішохідною по вихідним і на святах. Рішення затвердили на засіданні Одеського міськвиконкому. Де припаркувати авто та на яких вулицях буде заборонений проїзд, розкаже нам наш наступний експерт Олександр Ілько, екс-директор департаменту транспорту в Одесі, з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, пане Олександре. Добрий день. Скажіть, будь ласка, де одеситам по вихідним і на святах залишати свої авто? Та на яких вулицях заборонять рух транспортних засобів? Ну, я убежден, что более детальную информацию, конечно же, предоставят и на сайте города департамент транспорта. Что касается ориентировочных улиц, это улица и Троицкая, и другие улицы, которые находятся до подъезда к Дерибасовской, поэтому такая возможность есть. Понятно, что, конечно, в первое время будет определенное неудобство. Но в любом случае считаю, что решение о создании и увеличении географії пішохідних зон, рішення абсолютно правильне. Для кого будуть робити виняток? Ну, понятно, що виключення буде робитися для водителів спецтранспорту, скорої допомоги, спасателі, МЧС, органи поліції. І, скоріше всього, буде проведена робота з жителями місцевих дворів, де є люди, які мають свій автотранспорт і проживають на цих територіях. Чи можна буде припаркувати авто на вулиці? Ну, ще раз говорю, що тут більш детальну, наверное, інформацію стоїть отримати непосредственно в департаменті транспорту, тому що система роботи, і в тому числі можливість стоянки і роботи інспекторів буде адмініструватися ними. А чи будуть знаходитися, чи є у нас платні стоянки? Якщо вони є, де вони знаходяться? Бо якщо будуть закриті вулиці, водії мають знати, де припаркуватися. Ну, во-первых, є парковки, є можливість оставляти свій автотранспорт на парковках. Ви знаєте, що географія цих парковок увеличується. Що касається, опять же, ми зараз самі говоримо о тому, що пешеходные зоны создаются на выходные дни. То есть это же не на постоянную, не на постоянной основе, они, возможно, будут проезжать на транспорте по центру города. Поэтому убежден, что в целом в выходные дни в основном люди приезжают в центр, скажем так, больше не с рабочей целью, а больше отдохнуть. Поэтому, скажем, количество необходимого транспорта в центре города гораздо меньше, чем в рабочие дни. Добре, скажіть ще таку, а яка зараз ситуація з платними парковками у нас в місті? Ви можете сказати? Ну, ви вже в початку інтерв'ю сказали, що інтерв'ю все-таки з бувшим директором департаменту транспорту. Так. Я могу просто сказать, что по состоянию на полгода назад рассматривался вопрос о проведении новых конкурсов, провелась инвентаризация парковочного пространства, потому что за то время, которое, в общем-то, раньше проводились конкурсы, изменилась и структура города, изменились и локации, поэтому такая инвентаризация была проведена. Я убежден, что в течение этого года будут проведены новые конкурсы на определение новых операторов парковочного пространства. Тем более, что уже в городе заработали парковочные инспектора, и количество постоянно увеличивается, и поэтому появляется возможность в том числе штрафовать тех водителей, которые не оплатили парковочный сбор. И такой уже опыт у нас есть по улице Екатеринска, где парковка оперируется муниципальным оператором Одестранспортсервис. Дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що ви були з нами на прямому зв'язку. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що з нами був Олександр Ілько, екс-директор департаменту транспорту. Говорили про те, що у червні парковка і проїзд транспорту в центрі Одеси будуть заборонені. Тепер офіційно велика частина нашого міста стає пішохідною по вихідним і на святах. Рішення затвердили на засіданні Одеського міськвиконкому. Де припаркувати авто та на яких вулицях буде заборонений проїзд, нам розказав пан Ілько. Ну, а зараз ми
Поки мені передають мої колеги, що до нас доєднається ще депутат Одеської міської ради Обухов, але я зараз хочу зачитати вам. Петро Обухов з нами на прямому зв'язку. Пане Петро, доброго дня. Доброго дня. Як ви прокоментуєте, що в Одеській вулиці по вихідним та на святах будуть закривати в Одесі? Ну, це був один з пунктів моєї передвиборної програми рік тому. Я дуже давно за це виступаю. Я дуже задоволений, що це нарешті відбудеться. Скажіть, будь ласка, чи довго ви готували цей проєкт, скільки ви його затверджували і чому тільки зараз прийняли це рішення? Ну, я як тільки став депутатом, я почав розмовляти з це в департаменті транспорту. Спочатку у мене була пропозиція для початку перекривати тільки Дерибасівську, щоб продемонструвати, як це робити, відкатати це. Але потім в мерії вирішили, що потрібно відразу робити велику зону, не йти поступово. І я дуже цим задоволений. Там було декілька проблем. Потрібно було погодження з поліцією, потрібно було рішення виконкому. Ми повинні були переконати усіх членів виконкому, що це правильно, хороше рішення. Ми проводили підрахунок, скільки машин паркується в цій зоні у вихідні дні, у робочі дні, і де їх розміщати. І, на щастя, у вихідні дні там паркується десь біля 900 машин, але навколо цього центру з'являється порожніх саме 900 паркувальних місць порівняно з робочим днем. Тобто ніяких проблем не буде. Давайте більш детально зупинимось. Розкажіть, будь ласка, які ж все-таки вулиці будуть закриті? Будуть закриті, починаючи від Грецької, Пушкінська, Рішельєвська, Катеринінська, повністю Дерибасівська до Пушкінської, повністю вся Ленжеронівська, вся Гаванна, провулок Чайковського, Воронцовський провулок, Катеринінська площа до Сабанієва моста. Ну, в такому випадку, чи можна буде припаркувати авто на вулицях? І де ці платні парковки? Ні, це мова йшла про безкоштовні парковки. А є ще дійсно про безкоштовні? Це безкоштовні, це на тротуарах, в крайніх смугах руху. А є ще платні? Є платні парковки біля, безкоштовна паркувальна зона біля Потьомкінських сходів справа. Є платна парковка на морському вокзалі, вона дуже велика, там 300 машиномісць. Є платна парковка на таможенній площі. Є парковка біля бізнес-центру «Морський», який не працює вихідні, і вона вільна. Є парковка під торгівельним центром «Афіна». І є ще платна паркувальна зона в Красному провулку. Закриття вулиць чи не призведе до великих заторів? Я думаю, що навпаки, воно знизить заторі. У нас, ви знаєте, кожен рік компанія TomTom складає рейтинг заторів по містах світу, і ми там в минулому році були на 11-му місці. І це дуже погано, але я думаю, що цього року ми в цьому рейтингу опустимось і будемо нижче, тому що люди будуть знати, що в центр приїжджати на свої автівці складно. І вони будуть шукати якісь інші шляхи. Ну, наприклад, приїхати на громадському транспорті, на велосипеді, на самокаті, на таксі. І до речі, в нас великі затори на вулиці Катеринінській, Ланжеронівській. Там також не будуть ходити маршрутки цими вулицями у вихідні дні, вони будуть об'їжджати цей район. І це, як я вважаю, це знизить у середньому затори по місту. Петро, щойно мені підказують колеги, телеглядачі наші питають, де дівся транспорт, який раніше пенсіонер возив до моря безкоштовний? Зараз, кажуть, його вже немає. Чесно кажучи, я нічого про це не чув і не знаю. А якщо мені написати на Фейсбук, то я зможу зробити запит в департамент транспорту і відповісти. Добре, скажіть, будь ласка, якщо виникнуть ще питання у одеситів, у жителів нашого міста або у гостей нашого міста, скажіть, будь ласка, де можна до вас саме звернутися для того, щоб задати ці питання і отримувати відповідь?
Ну, окрім Фейсбуку, я ще веду прийом Морозлівська 14А по четвергах з 3 до 7. Будь ласка, приходьте. В мене немає якогось окремого округу, все місто мій округ. Я усі, хто до мене звертається, я усім намагаюся допомогти. Добре, давайте підсумувати нашу з вами розмову. Ще раз скажіть, будь ласка, які вулиці будуть закриті, коли вони будуть закриті, але дуже, будь ласка, коротко. І де можна припаркуватися? Дуже-дуже коротко, щоб ще раз підтвердити все, що ми з вами щойно говорили. Ну, це буде саме історичний центр міста від Грецької, Пушкінська, Приморський бульвар, Сабанієв міст, Гаванна, ось цей район. Я вважаю, що це дуже добре рішення, тому що насправді люди вже переповнена ця ділянка Дерибасівської, яка пішохідна, і вона не з'єднана з Приморським бульваром. Тобто люди повинні йти зараз по вузьких тротуарах, і це незручно. Я вважаю, що створення цієї зони, воно збільшить кількість пішоходів там, і призведе до росту бізнесу, буде більше зиску відкривати там нові кафе або магазини. Ну, це так відбувається усюди в Європі. В усіх європейських містах є пішохідні зони, також вони є там в Києві, у Львові, і вони дуже гарно працюють. І я впевнений, що з часом і в Одесі це також буде дуже, дуже гарно працювати. Дуже вам дякую, Петро, за те, що ви доєдналися до нашого прямого ефіру. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що щойно з нами говорив депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Говорили про те, що на святах та на вихідних будуть закривати вулиці, і хороша така зона, площа буде закрита для пішохідів. Говорили з Петром про те, де можна буде припаркуватися водіям в цьому випадку. Та говорили про те, чи будуть затори в нашому місті, чи можна їх уникнути.